З метою гідного відзначення мужності та самовідданості 14 грудня в Україні відзначається День учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В цей день хочеться ще раз нагадати про тих, хто віддав своє життя та здоров'я заради порятунку нашої землі від страшної техногенної аварії. Біля пам'ятного знаку героям-чорнобильцям, що в парку Слави, відбувся мітинг-реквієм з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В заході брали участь керівництво міста, представники Подільської районної державної адміністрації, учасники спілки чорнобильців, освітяни, представники підприємств, установ, організацій, представники МНС. Зі словами шани та співчуття до усіх присутніх звернулася заступник міського голови Людмила Задорожна. Шановні ліквідатори наслідків на Чорнобильській атомній станції, присутні на нашому зібранні. Щорічно, 14 грудня, ми відзначаємо День пам'яті ліквідаторів наслідків на Чорнобильській станції. Це особливий день пам'яті і день подяки. Ми вшановуємо пам'ять про тих, кого немає з нами. Віддаємо данину шани і поваги тим, хто й сьогодні на передових життєвих рубежах. Ми вдячні вам за ваш героїзм, мужність і чітку громадську позицію. На вашу долю випала важка місія – рятувати людство від радіаційної загрози. Ви дійсно люди особливі. Адже ви рятували життя людей ціною власного здоров'я і життя. І за це вам низький уклін. І слова великої людської подяки. Ви сьогодні на передових життєвих позиціях міста. Тому приємно сьогодні відмітити, що на протязі багатьох років міська влада тісно співпрацює з вашою організацією та її керівником Новохацьким Геннадієм Григорьовичем. Совмісно вирішуємо проблеми чорнобильців. Надіємось, що в майбутньому ми будемо продовжувати плідно співпрацювати. В цей день ми низько схиляємо голови перед священною пам'яттю загиблих і померлих чорнобильців, які віддали своє життя, щоб ми з вами жили і раділи кожному прожитому дню. Від імені міського голови, міської ради, виконавчого комітету хочу подякувати всім вам за співпрацю та розуміння. Щастя вам і вашим сім'ям, міцного здоров'я, терпіння, витримки, миру та спокою, сімейного тепла, благополуччя, успіхів і удач у вашому житті. Голова спілки чорнобильців міста Подільська Геннадій Новохацький закликав усіх присутніх вшанувати хвилиною пам'яті героїв, які віддали своє життя у боротьбі з невидимим ворогом – радіацією. Кожний рік від нас уходять лучші наші ребята, побратими, чорнобильці, ліквідатори. І от в цьому році від нас ушли 8 чорнобильців. 8 человек по городу Подольску. Белов Станислав, Татарчук Святослав, Булавка Леонид, Зарицкий Виктор, Назаренко Юрий. По Подольскому району. Серафин Василий, Лопатюк Василий и Жагну Мария. Это лучшие ребята от нас уходят. Общее количество умерших наших чернобыльцев по городу 77 человек. По району 52. Общее число 129 ліквідаторів чорнобильців від нас ушли. Давайте почтимо минуту мовчання умерших наших чорнобильців. Вічна їм пам'ять, по землі їм буде пухом. Ми благодарим за это, за внимание, город и район. Хочу пожелать нам всем здоровья в это нелегкое время. Здоровья и здоровья. И всегда быть вместе. Також до усіх присутніх звернулися голова Подільської районної державної адміністрації Михайло Лазаренко та заступник Куяльницького сільського голови з гуманітарних питань Тетяна Кунаренко. Після завершення урочистої частини усі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку героям-чорнобильцям. Також у цей день учасники спілки чорнобильців завітали до каплиці Святого Олександра Невського, де поклали свічки пам'яті до ікони Чорнобильського Спасу. Ця ікона дуже багато років, тому що це сосна, яка тут висока. На цій сосні 70 років назад фашисти, гітлерівці вішали наших партизан, які воювали в Чорнобилі.
И вот это осталось, сосна, как символ. И вот этот Чернобыльский Спас остался до сих пор. Вот как называется икона Чернобыльский Спас. Вот это как память наша, вот, как наш символ. Анатолій Миколаївич, 34 роки тому, коли сталася трагедія, ви були молодим, гарним чоловіком в розквіті сил. Як змінилось ваше життя? Що для вас ця біль, яка відчувають сьогодні безліч людей по всьому світові? На самом деле, мені прийшлося 2 мая 86-го года прибыть в Краснознаменку и отправиться на Чернобыль. И вот сегодня прошло уже 34 года. Через 4 месяца мы будем отмечать 35 лет. Со мной первые ребята, которые поехали в Чернобыль, было 78 человек. На сегодняшний день вот мы видим, что люди уходят из-за той трагедии, которая подорвала их здоровье. И у нас осталось не так уж много. Но мы сегодня отмечаем 34-ю годовщину закрытия атомной электростанции. И будем помнить долго тех ребят, которые отдали, можно сказать, свое здоровье для того, чтобы последующие поколения жили в мире без опасной такой ситуации, как радиация. Мы будем помнить их долго и сколько будем жить. И я думаю, что и последующие поколения так же само это будут поддерживать. Ну, а нам всем здоров'я, благополуччя. Ми низько вклоняємося перед ліквідаторами, хто усвідомлено й мовчки віддав своє життя, виконавши найвищий обов'язок перед рідною землею і рідним народом.